А что это? У нас как чувака на банк? Да. Да, конечно. Пацаны, ваш минусовый футболист. Слава Украине! Героям слава! Є брізки 50 і вирішує це питання. Чи хай хлопці дадуть? Я не знаю, де він. Фенік же ж розігрівався нашим м'ячем. Де м'яч, хлопці? Ні-ні-ні, Фенікс розігрівався. Оце наш м'яч ігровий, да. Вже там спрятаний чомусь. Колдують, колдують. Щось там. Друзі, всім знову привіт. Третя гра, субота, вища ліга, Радун проти Феніксу. На жаль, тривога трошки ускладнила збір Фенікса, тому що гравці не змогли під'їхати вчасно. Мости перекриваються, всі об'їжджають. Це впливає на ситуацію, впливає на склад. Давайте передаємо, хто зміг зібратися сьогодні за Радун. Гармаш Максим, перший номер голкіпер, сьомий номер Самойленко Олександр, восьмий номер Голібаренко Артем, дев'ятий номер Ткаченко Владислав, п'ятий номер Купрієнчук Руслан, одинадцятий номер Підрушняк Віктор, він же організатор, чотирнадцятий номер Сягровський Максим, шістнадцятий номер Чуйко Дмитро, двадцять перший номер Дігтяренко Владислав, двадцять другий номер Циганок Михайло, 23-й номер Левченко Ігор. Радий вітати насправді Ігоря, як я розумію, після відновлення він зможе спробувати пограти. І це фактично ідеальний збір для Радуна за Фенікс. Сьогодні грають Чуй Володимир на воротах, 9-й номер Левченко Максим, 30-й номер Стародуб Дмитро, 24-й номер Сахно Віталій. Оспа Дмитро, 77-й номер, Семенюта Олександр, 17-й номер та 11-й номер Урбанович Едуард. Лише одна заміна. Чуйко. Ні, штрафні. Привіт. Вас приветствую. Я теж. Так, ну друзі, що у нас? Є перший штрафний. Голять. Фенікс. Сягровський. Тінько блокує цей тиск, цей удар Максима. Сягровський, Купрієнчук, сьогодні чомусь під п'ятим номером. Галібаренко Артем перевів праворуч, Чуйко знову на Сягровського. Молодець Урбанович з курочої відстань блокує перспективи проходу. Купрієнчук на Галібаренко, знову Купрієнчук. Ой, іди, хороший. Є! Удар. Урбанович. Своє можна зняти, пацани. Тіма підключається. Всі вже на половині поля Радуна. Спроба контролю і ось така дивна передача від Оспи Дмитро. Давай. Левченко. Самойленко. Сягровський. Підрушняк, знову Сягровський. Самойленко. Оспа. О, Стародуб, вірніше, вибачте. Спробував обігрувати Ігоря, ну і... Семенюта. Урбанович.
за Раду, знову Урбанович. Дігтяренко. Гармаш. Самойленко. Іде з ним, іде з ним. Левченко. Стародуб. Рубанович переводить на Семенюту. Давай дома, дома з лінії, дома з лінії. Починайте три ніжі, ладно, розкажіть. Поміняйте, стоїть там трьох. Левченко. Рубанович. Стародуб. Знову Урбанович. Семенюта. Високо зустрічає зараз Фенікс. Самойленко, навісна передача на Віктора. Левченко. Віктор Підрушняк. Ну, спроба пробити здалеку. Чой. Тарадуб кидає на Семенюту, вірніше, грає на Семенюту. Передачу, ну не точно, це все в спину. Шість гравців присутні на заміні проти одного у Фенікса. Левченко. Віталія, хто ще під'їде? Семенюта. Рубанович. Хорош, маленький, хорош, Лася. Давай, Вітянка, рішай, Вітянка. Розумів, що треба сфолити таким чином, щоб точно не було продовження атаки. Зробив все для цього і отримав жовту картку. І точка в нас, друзі. Є забитий м'яч. Віктор Підрушняк реалізовує. Хорош, дуже хорош постійно. У мене пропадає 4. Цегровський, Купрієнчук, Чуйко, Гармаш. Цегровський. Купрієнчук.
Строє! Леса! Сам рішай! Чуйко! Сам рішай! Оспа! Горбанович! Сахно! Оспа, Урбанович, ну треба комусь бити, ось це насправді зайве рішення. При такому рахунку трошки по-іншому треба було діяти, всі це розуміють. Але вже як є, Чуйко. Сягровський. Ткаченко. Сахно. Урбанович пробиває на силу, це вище. Чуйко. Тягровський. Купрієнчук. Ткаченко. Складний м'яч для реалізації. Урбанович. І ніж же падає. Сараду. Самойленко. Підручня. Левченко. Сягровський. Левчик хороший. Рубанович грає на Сахно. Оспа. Самойленко. Левченко. Дістяренко грає на Самойленко. Курбанович. Стародуб. Оспа. Поки вистачає сил, насправді, тримати інтригу по рахунку, насправді, по грі нескладно зараз, здається, грати. Радуну це помітно, вони грають задоволені, вони шукають вільні зони. От якщо б забили якісь два швидкі м'ячі Фенікс, це була б інша картина, а так? Так все складається комфорт для хлопців, Чой, Стародуб, Сахно. Оспа, знову на Сахно. Семенюта грає на Урбановича. Оспа. Якісний момент ми бачимо, Гармаш все щіпає, м'яч буде кутовий. Ребята, отойдіть.
6 хвилин рівно. Діма! Діма, бля! Самойленко! Правильно розібрали, як розумієте, що не встигали ідеально перекривати всіх гравців. Все ж залишили ударну позицію на Чоя Володимира, який справився. Задача Самойленко. Експресія від Олександра. Левченко на Колесняка. Дігтяренко. Левченко. Виглядайся, брізка, щас. Нічого, я остався. Фенікс, 4 фули. Зараз буде тайм-аут, знімати. Підрушняк. Самойленко. Спробуй пробити здалеку, друзі, і в нас тайм-аут. Все, друзі, час пішов. Я не буду не. 4 фола, пацани, у них. І під тобою. Он за лінією. Цахно. Розрулив ситуацію, Цахно, але Семенюта не скористався. Знову є вільний простір, Чуйко. Царовський. Качетков, один дотик, без прийому, вирішив перевести, якось атакувати. Чуйко. Каченко. Сягровський. Шини там. Ні, оставляй. Туди, в зону. Хороша. Тут іграйте, нахуй, з ними. Виходи з кінцями зі своїми, виходи. Твоїх половини нет. Там, наоборот, твоя половина більше. Урбанович зіграв на Семенюту. Урбанович. Цахно. Непогано головою переводив. Буде кутовий. Сяга, не надо, блядь, нету, понимаєш? Спина, я можу, далі. Так, Руся! Чуйко. Купрянчук. Кубанович. Навісна передача. Засильно. Насправді на Семенюту. На свою зміну всі можуть. Вже 2. А, ще 2? Чуйко. Купрянчук.
Руслан. Середу бачить момент, грає на Урбановича. Та не надо, блядь. Твоє! Блядь! Грає розпади, не один водящий, один тише, вище, Семеню там. Купрянчук. Оспа. Можно? Можно? Семеню там. Зубара! Щось вже важко було розуміти, як викручуватися, і на рідному місці подарували момент для Ткаченко. Тут просто не точно пробив. Урбанович. Семенют. 50 секунд. Стародуб. Урбанович. Оспа. Чой підключається до цього штрафного, у нас 20 секунд. Не використали свій момент, просто забули про те, що може йти відлік. Все, друзі, перший тайм закінчено, попереду ще є 20 хвилин, але дивний результат від Радуна. Насправді, дуже якось вони без апетиту забивати сьогодні більше. Хоча б один чоловік. Тобі треба до мене. Вони ж себе правильно не знають. Був би я в полі, то там без питань по сигналу. Ми стали по лінії. Зато ви вже читаєте вибору. Ні, так я сто проблем не чав. Там реально не було слухи. Він йому каже, от помяк. Ну, гай каже, з тої половини. Смотри, от помяк. Маразу. Так, ніхто не услышав, смотри, значить. Это не прив'язано. Два раза. Понял? Два раза. Прийми ко внимание. Так що, мне написать вас? Да, я тебе вещал, я тебе вещал. З цими водами я і помикали зібереться. Все, друзі, продовжуємо. Другий тайм розпочато. Семеню, так? Армаш. Три. Да, да, пошли. Один, один, один.
Самойленко. Дігтяренко зіграв на Самойленко. Купрієнчук. Горбанович. Сахно, яким чином дістав цей м'яч, зберігають Фенікс. Чой, правильно оспу, метро. Дігтяренко. Купрієнчук. Самойленко. Самойленко, Купрієнчук. Чой, вкидає. Горбанович. Семенюта. Це Семенюта, Сахно. Трошечки не встигає адаптувати ногу для того, щоб прокинути якісно собі. Комфортно вперед. Все ж розраховують і вірять в такий, знаєте, дивний м'яч один, який вдасться забити Феніксу і зачепитися за результат. Так, мало людей, але шанси є зараз. Оспа, щось якось йому важко сьогодні. Мені так здається. Мала, можна зміну? На скейтборді було, чи що? Само, ти на скейтборді? Чой. Кидай йому, кидай йому. Оспа. Сахно. І ось цей м'яч. Оспа знаходить можливість. Я казав про невпевненість, але коли був момент на вільні ворота, знаходить енергію і силу для цього. Саша, у нас виходить, становись ніже, пускай пацани засідають. Становись ніже, строго. Що Льова там є? Льова, пойди вище, не сяло ніж. Левченко. Хуже не надо, так? Цяровський. Проще, так. Ви ще вкач нам. Я ж молодець, пацан. Все, не вкач.
Левченко. Кому його дай? Конечно, це для вас. Кому його дай? Ткаченко. Чагровський. Левченко помиляється. Стародуб. Оспа. Є сейв від Гармаша. А насправді Дмитро Оспа непогано бив. Цей м'яч знайшли. Зараз буде більш відповідально ставитися до моментів. Радун. Але якось вони наче не на своїй машині їдуть в цей день. Я не знаю, як по-іншому сказати. Чуйко. Оспа. Трошки все не так, трошки все не комфортно. Але це не виправдання. Молодці, Фенікс. Чагровський. Левченко. Ткаченко. Помиляється з пасом. Стороду. Стороду. Чагровський. Ткаченко. Курбанович. Дай на Левченко. Оспа. Стародуб. Голий пас. Левченко. Старі, дай смінку, дайте Віті. Дайте мені попробувати. Чой. Бля. А звідки вкидав Чой? Ну, насправді, там на тоненько. Я думаю, що навіть насправді... Не за правилом водив, але арбітр не побачив цей момент. Цягровський. Є сейв, і, друзі, це точно суперсейв у нас від Чоя. Рятує ворота фактично зараз голкіпер Феніксу. Що? Чагровський. Самойлен. Ще сюди, вправо, вправо. Дай мені. Вратарь, подожди, Макс, до вратаря подожди. Семенюта. Три фоли у Радуна. Курбанович пробиває, ну, близько, і є кутовий. Як мінімум вже є якісь позитивні моменти. Лева рука. Ще Санчик. Хорошо, Санчик, здорово. Здорово.
Який близький момент таким чином міг виводити вперед. Насправді зараз Фенікс у складі Дмитро. Купрянчук. Підрушняк. Самойленко. Та ні, ну, це відложений, ні? Відложеного нету? Чи тут такого нету відложеного? Є відкладено, але тут немає. А тут немає. Левченко. Купрянчук. Самойленко. Самойленко. Левченко. Підрушняк. Пробуває Віктор, але це не сильний удар. Купрянчук. Підрушняк, знову Купрянчук. Самойленко. Ну не так низко Самойленко. Самойленко. Руся. Еще. Пробуває Олександр, центр поля насправді не ефективно це виглядало, але вирішив пошукати перспективи все одно. Вісім голів. Ось що мають зараз Радон. 1-1 рахунок. ЗДК спостерігає за цим матчем. 6 гравців присутні зараз. Цахно. Курбанов. Чотири фоли. У Радуна. Цахно. Оспа. Супер момент, знову не використовують Фенікс. Все робив, щоб на широкому шагу зміг спіймати якраз ось випад цього захисника і віддати передачу Сахно Віталія, але це не спрацювало. Розуміє, він все ж емоційно, втома точно присутня. У нас 7 хвилин до кінця гри. Левченко. Ближе! Ближе! Перебирай! Левченко. Дуже сильно в хід ця передача. Ближе! Ближе! Не встигає, ось пан. Алібаренко, Дружняк. Так он только вышел. Чой.
Ткаченко. Витя! Так тут забивають! Семенюта може розпочинати атаку. Оспа! Забиває зараз м'яч і виводить команду Фенікс вперед. Курбанович. Сароду. Чой. Навісна від Володимира. Галібаренко. Загровський. Каченко. Самойленко не забиває Олександр. Каш, дай смену. Пусти ворота в землю ходить. Не можу, блядь, дядинок контакт робити. Загровський. Куди Максим віддав педарачі, не зрозуміло, але з Каченко вони не порозумілися. До ігри! До ігри! Хто з ним до ігри? Грай, Кач! Принимай! Можна вперед? Хорош, блядь, ну що ви делаєте? Курбанович! Левченко! Стародуб! Курбанович! Оспа! Идите сюда, быстренько, Алёха, идите сюда. Друшняк отримує жовту картку за емоції. Все, друзі, час пішов. 17 людей на трансляції, всі дивляться. Хорош. 3.35 по часу, якщо точно. На табло трошки швидше, ближче, на 3 секунди до кінця. Воно більш точне. Є сейф від Чоя. Зараз той темп, який ми звикли бачити. Від Радуна Оспа. Без кола. Давай дом. Тільки до дому. Загровський. Левченко. Передача давай. Оспа. Староду. Левченко. Да, вихід. Чой. На нього. Навісна передача. Староду. Зберігає м'яч в полі, притримали за футболку. Красно, блядь. Да, знаю. Рус. Я просто не пойму, що би ти. Ти мені давав? Оспа грає на Урбановича. Вище пошли, не трогай. Не вдається обробити цю передачу, але треба повертатися. В нас 2 хвилини та 7 секунд. Ось що ми маємо до кінця. Часу майже не залишається. Левченко. Ходи. Відіграв на Сагровського. Сагровський грає в хід на Галібаренко.
Рибарко не готовий обробити цю передачу. Левченко грає на підручняка, Віктор. Дітяренко. Левченко. Дітяренко. Розстрілює Левченко, у вас поблокує це, підручняк. Левченко, підручняк. Урбанович. Віта, падай, Віта, падай. П'ятий командний. Правильно ж? П'ятий командний помаранчевий. Чуня, мене на вас. Пацани, 5 полов, не паліть. Просто фактично утримували час. Урбанович. І все, друзі, ось така сенсаційна перемога сьогодні Феніксу 2-1. Сім гравців, і це дозволяє забрати 3 бали собі.